Привіт, Україно. Ну що ж, отакі справи. Отакі справи. Вчора ще було казна що, а сьогодні вже отаке. Дорогу прочистили, ну, чи від громади, чи дорожники, не знаю. Не бачили, не чули. Ну, почистили, як завжди, якби. От там воно і закінчилося на повороті на нашу вулицю. Все, далі вниз людей немає. Ну, як завжди, в принципі, нічого незвичного немає. Сьогодні ми попрацюємо трошки спочатку по найму куном. Зараз будемо його підчіпляти. Ну, коротше, що і як покажу далі, щоб не розповідати на пальцях. А потім підчепимо лопату снігову, з циліндрами вже кинули. Ну, після того, як відчепимо кун, ясна справа, підчепимо лопату і повигортаємо. З двору у себе, там біля двору таке. Бо воно, температура така близька до нуля, але якщо не думаємо, що повинно розтанути все, якщо замерзне, то тоді буде як камінюка, нічого йому не зробить. А? Не так? Та ні, там чуть-чуть. Ну страшно. Так я, так, а ти тут ось трохи це. Хоча вон то буде відео. Так. Воно треба розкрутити, то люди туди класно рухав. Дай ще трохи вийти, що? А, то ви не заїде, там вон парапет перетримав, так. І треба зараз це. Що я мішаю? Проворачуємо так, щоб ми крисою зайшли. Ви поняли, ми зараз назад трошки. Я сюди вхожу. Так, так. Так, піднімаєте? Так, тепер йдемо прямо. Піднімайте, щоб не впертися. Так, так, вище, вище. Вище, чуть-чуть вперед. Потихоньку. Так, сюди. Оп. Сюди. Так. Опускаємо поки, зараз определяємося, що там нам треба. Потом вже, так? Ну. Так, зараз приступимо вже до снігової лопати. Відкопати її треба трошечки. Та на що ти її так кинув? Я думав забрати зразу. Ну так яка раз. Хватай. Ух ти! Дай ж одну. Зараз підцепимося і почистимо у дворі те, що є. А ну пробуй. Ну, должно відкрити. По-любому. О, пішло, да? Ні, ну вже ж снігу немає. Та підуть. А я допомагаю, щоб вони нормально відкрили. А що та не відкривається? А я одну. А, одну? Ну а так. Що? Ну так я другу потім. Ну її вдома підтолкнуть, бо вона мала примерзнути. Ну так давай другу ж нас зразу, чи як? Ну зараз ця відкриється, потім другу і вона сама відкриється. Відкриється? Ну так. Да. Провіримо, я не знаю. Ну я ж, ми ж не пробували так, щоб це. Одну спочатку. Ну ми ж пробували по одній відкривати, а. А ну. Ага. Ну, якщо ти відкрив одну, то ти відкрив одну. Так. Да.
Ну бачиш, не хочеш, дві ж не срабатуєш. А ну дві зараз ж терпи. Пішло, так? Да? Та ні, ну тут сніга ж упора немає, мороза. Мороза зараз ж сильно немає, то воно піде. Зараз це, ну, повбираємо і трошки познімаєш, що тут ще як я буду вигортати. Жужжать? Жужжать. А там є рукавичка от ця? Мокра. Ну яка ра, повісти, щоб не закривалося. А, ні, в этом, в тракторі лежить. Ну я понял, щоб не закривав. Чи пежди, чи в кармані? Ні, нема, в кармані нема. Ну, трактор. Так, ну що, все, погарцювалися трошки, хватає на сьогодні з головою. І на Калимі побували з Деліфом, і сніг чистанули, той, що нападав. Ну, зараз я ж трошки тане, але я ж кажу, якщо підмерзне, то будуть тоді проблеми. А так проблем вже не буде. Все буде в порядку. Все. На цьому буду завершувати. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, підтримайте коментарем, підпискою і розповсюдженням відео у ваших соцмережах. До побачення!